В правом кармані метадон. Три. Зразок речовини. На задній стінці детектора знаходяться ампули з реагентами. Роздавлюємо капсулу з реагентом рожевого кольору. Реагент з рожевого змінив свій колір на бірюзовий. Свідчить про те, що досліджувана речовина є метадоном. Номер 6 пакету. Поясніть, будь ласка. Залишалося щось? Так. Так? Покажіть, будь ласка, де саме і що. Та надайте добровільно. Метадон. Тут просто міння. Та отримання грошових коштів. Так.